Сьогодні Національний банк під керівництвом Гонтаря можна чітко назвати похоронним бюро нашої фінансової системи та в цілому банківської системи країни. То ви розумієте, що це повне знищення в цілому банківської системи. Гривня вже сьогодні продається по 23. Гонтарєва абсолютно повністю втратила будь-який контроль над тим, що відбувається в Національному банку. Мало того, на сьогоднішній день вже введено 34 тимчасових адміністрацій в банки, і ми чудово знаємо, наскільки непрозоро та неефективно відбувається тимчасова адміністрація, яка заходить від Національного банку. Чому? Тому що тимчасова адміністрація жодним чином не впливає на оздоровлення системи банку, а займається виключно тим, що знищує повністю та ліквідує банк. Мало того, ще невідомо потім, куди зникають самі активи банківської системи. Сьогодні є критична ситуація, яка склалася в Дельта-банки та Надра-банк, який також планує Національний банк ввести тимчасову адміністрацію. Абсолютно непрозоро і знову незрозуміло і нелогічно, тому що, на жаль, немає жодної роботи з самими банками, немає жодної оздоровчої системи, і ми бачимо, як за півроку було виведено понад 100 мільярдів депозитів, і Національний банк жодним чином не намагається на цю ситуацію втрутити чи вплинути. Тому ми найближче засідання на комітеті, я буду вносити пропозицію терміново заслухати на комітеті, і 10 числа, я сподіваюся, що Гонтарєв дасть відповіді нам, які ми зможемо, але я хочу звернутися до президента України, ми направимо сьогодні звернення, якому безпосередньо підпорядкована Гонтарєва, на те, щоб він терміново втрутився в ту критичну ситуацію, яка склалася в банківській системі. Дякую.